Доброго ранку, друзі! Розпочинайте свій день разом з нами. Я нагадую, що сьогодні говоримо про вухатих та хвостатих. І, як обіцяли, просто зараз будемо ділитися порадами і все ж таки, як доглядати за своїми чотирилапами навесні. А допоможе нам у цьому розібратися наша гостя Валерія Бондаренко, працівниця ветклініки. Вона прийшла не сама, а з вухатою та хвостатою, яку звати Саша. Ось Саша, вона шукає зараз господарів. Тож, якщо вам сподобалася ця кішечка, ви можете написати, чи Валерії Бондаренко знайти її у Фейсбуці чи Інстаграмі, чи, можливо, написати нам на сайті Суспільного Черкаси, і ми вам відповімо і сконтактуємо з Валерією. Доброго ранку! Так, доброго ранку! Доброго ранку! Я думаю, що навіть ми зможемо її трохи пізніше дістати, показати вам, яка вона красуня, бо зараз вона сховалася в свою кліточку для того, щоб не переживала. Боїться прямого ефіру, боїться камер, світла. А Валерія – ні. Тож, Валерія, до вас запитання. Скажіть, які особливості догляду за домашніми тваринками навесні? Так, ну, почнемо з головної особливості. Те, що догляд за тваринкою не прив'язаний до весни, осені, літа чи зими. Догляд потрібно завжди. Так, він має бути комплексний і він має бути регулярним. І тоді навесні, коли настає пік линьки, пік усіх загострення почуттів, це буде набагато легше, якщо ви робите регулярно, а не тоді, коли приходить весна. Краще всього доглядати за кішечкою або собачкою саме такими комплексними заходами, в які можна включити вичісування. Для вичісування було б створено дуже багато походерок, адаптованих під руку з резиновими накладками, так. Також не слід забувати, що весна – це період паразитів. Від паразитів потрібно обробляти також регулярно, тобто залежність від препарату – це або раз на місяць, або раз на 3 місяці. І також потрібно слідкувати за чистотою подушечок лап, гігієнічних зон і в цілому за чистотою шерсті. Для котиків придумано дуже багато шампуній, сухі шампуні, кондиціонери, ну, тобто там теж взагалі інша тема. Або можна робити вдома всі ці процедури, або завжди можна звернутися за професійною допомогою до грумера. Скажіть, будь ласка, ми вже трішки заговорили про линьку, так? Є, не знаю, мої знайомі, наприклад, намагаються знайти якісь спреї, там, шампуні, якісь там таблетки давати, щоб тваринка не линяла. Наскільки це є ефективним? Чи навпаки просто з линькою не можна боротися, треба тільки вичісувати? З линькою можна боротися. Наприклад, для собак є шампуні для експрес-линьки. Тобто всі відмерлі волоски, які мають вийти протягом там певного періоду линьки, ми можемо це зробити за одну або за два купання. В цілому процес линьки – це є природний процес. І запобігати йому не варто. Тобто, якщо ми будемо там давати комплекс вітамінів, то потрібно пам'ятати про те, що потрібно радитись завжди із ветеринарами. Тому що якщо ми годуємо своїх тваринок кормами, тоді нам не можна давати вітаміни, тому що в цих кормах вже є збалансовані і мінерали, і жири, і вуглеводи, і всі необхідні речовини. А під час линьки, от коти, вони самі себе можуть чистити, чи все ж таки обов'язково допомагати їм у цьому процесі? Ну, зазвичай вони чистять себе самі, так як природа їх створила по-своєму, але якщо ми будемо сприяти цій линьки, то ми забезпечимо себе від оцього пуху по всій квартирі, на всьому одязі, як я зараз теж сижу, не можу нормально сидіти, тому що шерсть дуже сильно заважає. Так. Так, просто у нас цікаві багато запитань, ми ділимось. Скажи, ось коли вигулювати хвостатого, так? Це котик чи це собачка, тому що зараз я дивлюся, і котиків часто вигулюють. В яких місцях треба гуляти, щоб не підчепити кліща? Ну, насправді, щоб не підчепити кліща, це вам, напевно, потрібна бетонна коробка, в якій немає абсолютно жодного шансу вижити кліщу. На жаль, у нас зараз дуже була тепла зима, і всі ці паразити
пережили її, і вони зараз активно будуть, вони вже активні і вже приходять до нас із кліщами. Єдиний варіант вберегти свою тваринку від кліща – це купити препарати, які будуть її захищати, які будуть проганяти усі ці паразити. І також можна іще для додаткового захисту купити ошейник, який буде теж захищати. А якщо постригти кота, наскільки це є вирішенням певних питань з линькою, наприклад, і всім іншим? От у багатьох з'являється бажання просто взяти вдома станок, бритву. Дмитро, зізнайся, що тобі просто не хочеться вичищати від линьки свого кота. От, і хочеться просто допомогти йому зняти цю всю лишню шкірку і його пух. Ну, котику це не нашкодить. Нашкодить, напевно, тільки тим, що це буде для нього стрес, тому що вони дуже сильно бояться різких звуків і взагалі не зрозуміло чого, що з ними зроблять. І якщо вони цього не будуть розуміти, вони будуть не в захваті. В принципі, так, стригти можна. Стригти – це навіть в певній мірі і корисно, тому що ми знімаємо стару шерсть і відростає нова, класна, така м'ягенька, пухкенька шерсть. Ти кажеш, що на літо воно максимально полегшує їм, особливо в спеку, проживання їх, тобто вони тоді менше страждають. Вона хоче, напевно, на волі. Давайте покажемо її, Валерія. От, я думаю, що вона каже, я хотіла б показати себе у всій красі. Вона реагує на твій голос, ти їй подобаєшся. О, Сашка. Спочатку з'являється поводок. О, а тепер з'являється і вона, наша красуня Олександра. Ось так. Ще хотілося б запитати, ось як укріплювати імунітет все ж таки вухатих та хвостатих навесні? Тому що ось наш імунітет навесні ослаблюється, людський. А ось як у тварин? Взагалі це такий досить широкий процес, який стосується, знову ж таки, не одної там конкретно весни. Це має бути харчування комплексне, і про харчування дуже багато потрібно всього знати. Наприклад, якщо ми даємо своїм улюбленцям корма, то ми даємо тільки корма, і ми не маємо права мішати їх із натуральною їжею. Але якщо ми вже даємо натуральну їжу, то це просто величезний перелік продуктів, які можна, які не можна. І про це варто знати, тому що це також буде впливати на імунітет, це буде впливати на линьку, це буде впливати фактично на все здоров'я кішечки. Ну і собачки також. Раніше я пам'ятаю, зі свого особистого досвіду, я взагалі не дуже задумувався з приводу того, чи їсть щось котик, чи не їсть, наприклад. Мені було замило душу напоїти його молочком, дати йому якусь там і кісточку, і м'язко якесь, можливо, навіть трохи сире. І я навіть не задумувався, що у котів може бути несприйняття лактації. Чи це так, лактозних продуктів? Так, таке можливо. Це теж живий організм, він дуже ідентичний до нашого. Що потрібно знати взагалі про молочні продукти? Наприклад, те молоко, яке ми звикли давати, воно їм і не корисне, але воно їм і не шкідливе. Це фактично для них вода. Кисломолочні продукти, так, їм можна давати. Це навіть корисно. Але, знову ж таки, тут потрібно дивитися вже індивідуально під свою тваринку. Можливо, у неї буде непереносимість таких от продуктів. Якщо ось говорити про щеплення, які ось навесні потрібно робити процедури, так, зокрема, там якісь ліки, уколи, для того, аби тваринка була здорова? Ну і знову ж таки вертаємось до того, що ми не прив'язані до весни, тому що у нас є вакцинки, які ми робимо із 3-місячного, 2-місячного віку і які мають бути обов'язковими. Тобто ми робимо спочатку, на початку життя тваринки, 2 вакцинки, і потім кожного року ми просто вакцинуємо їх як уже комплексними вакцинами. Ще хотілося б поговорити, у нас сьогодні така гостя, це Олександра. Хотілося б дізнатися її історію, як вона до вас потрапила і яких господарів вона б хотіла, на вашу думку, отримати. Потрапила вона до нас завдяки небайдужому чоловіку, який забрав її із під'їзду. Тобто вона раніше була домашньою, але з певних причин лишилася фактично на дворі.
було. Тепер вона прийшла до мене. Коли вона потрапила до вас, в якому вона була стані? Тобто, це була, ви зрозуміли, що це була домашня кішка, чи вона ще з дитинства там була безпритульною? Так, ну, про неї ми точно можемо сказати, що раніше вона була на вулиці, тому що в неї є клімо на вушки. І вона прожила вуличне життя, потім отримала шанс побути в родині, але із певних обставин, які нам, на жаль, невідомі, вона знову опинилася на дворі. Небайдужа людина, яка просто не змогла прийняти в свою сім'ю цю чудову кішечку, принесла до нас для того, щоб ми допомогли знайти сім'ю. Ну, вона у нас лишилася, прижилася. Вона була, в принципі, не в дуже жахливому стані. У неї була мікроспорія незначна, яку ми вилікували. Ми її провакцинували, вона стерилізована і готова вже потрапити в нову родину. Скільки їй десь, ну, приблизно років, тому що, я так розумію, так точно визначити не можна? Так, ну, орієнтовно їй не більше 3 років. Яких господарів уважно ви б хотіли для цієї кішечки? Це мають бути господарі, які готові її гладити просто нон-стоп. Ага, тобто вона дуже любить ласку, ніжність, так? Так, їй просто постійно потрібна увага. І мені здається, що це має бути конкретно чоловік, тому що в чоловічих руках вона веде себе абсолютно не так, як в моїх. Ага. Ми можемо бачити, вона перестала кричати. Так. Їй все подобається. Яка вона за характером? Вредна. От вона дуже вредна, але вона дуже мила і вона дуже сильно прив'язується до людей. Терапія з нею котяча буде проходити просто на ура, тому що вона може і помурчати, вона вам не буде давати розслаблятися, вона вас буде постійно тримати в тонусі. Як вона взагалі взаємодіє з іншими тваринами? Тобто, наприклад, якщо взяти там собачку чи котика, як вони взаємодіють? Тобто, абсолютно може нормально вжитися? Так, у нас, наприклад, наші котики, вони не закриті у кліточках, вони гуляють вільно по своїй кімнаті. І вона себе відразу поставила як господарка цієї от кімнатки. І якщо їй щось не подобається, вона не буде мовчати, вона підійде, накричить, вона пошипить. Але так, щоб агресивно до когось відноситись, навіть ще до собак агресивно не відноситись. Ми зробили невеличку рекламу Олександрі, тож, знаєте, вона шукає собі господаря. Так, звернутися ви можете або до Валерії, або написати нам на Суспільне Черкаси. Ми вам дякуємо за спілкування.